На початку жовтня 2023 року почалися військові дії, які вкотре сколихнули відносне затишшя між двома націями. Хамас напав на Ізраїль. Численні жертви серед мирного населення змусили Ізраїль боронитися. Відтоді і понині триває конфлікт. Ми розпитали українців, що вони думають на рахунок цього. Ви знаєте, я вам скажу, я стою на стороні Ізраїлю тільки по тій причині, що ми маємо дуже спільну подію. Ні Ізраїль, ні Україна першою не нападали. Напали як на Ізраїль, так і на Україну. І я рахую, що він має повне право оборонятися, так само, як ми, захищати і атакувати. Це ж перемога. Ізраїль? Війна в будь-якому випадку, в будь-якому прояві – це є зло і, ну, і недобре. Тобто гинуть люди, які могли б жити там, щоб в житті досягати, реалізовувати себе, народжувати дітей і розвивати, ну, нашу країну, землю, планету, суспільство. От тому, ну, ні в якій війні не можна бути за когось. Тобто це є проти. Але, ну, знаючи трохи їхню історію, це на такому національному ґрунті, на релігійному багато в чому. Ну, і це також вже точиться тисячоліттями, це протистояння. Тому, напевне, ну, не зможу і не буду обирати сторону, але в будь-якому випадку, що війна – це погано. Саме краще, щоб вона закінчилася і пошвидше, чи наша, в нас, в Україні, чи там, чи будь-де. Тобто, тому що вони мають якось домовитися. На це запитання відповідь чітко. Я, звичайно, за країну Ізраїль. Вони знаходяться на своїй рідній землі, звідки вони походили. І крім того, мусульмани, не тільки всі мусульмани не є поганими, але оці терористичні організації, які Хезбула і так далі, вони чинять, на мою думку, неправильно, коли знищують звичайне цивільне населення. Останні події, коли вдарили по стадіону, де знаходилась молодь, тобто вони не, їхня політика неправильна. Терор, він ніколи добром не закінчиться. Тому, звичайно, що я підтримую Ізраїль. Ой, тут питання важке, складне, бо я щось не дуже там з ними переймаюся, своїх стає в країні палестинців. Щось я затрудняюсь відповісти на це питання. Ізраїль. Ізраїль. Для мене Ізраїль. Я рахую, що має виграти Ізраїль. Як так сказати, Ізраїль бідував і бідує далі, і постійно в них війни, а Палестина ніяк не годна успокоїтися, що її забрали там сектор Газа, кусочок, і постійно воюються теракти. Як ви рахуєте, як зайшли люди мирно, робили якісь там концерти, зайшли, вирізали просто нагло 1500 людей, і це можна їм прощати? Ну, Ізраїль не прощає. Ізраїль, наприклад, після Холокосту, який був в Велику вітчизняну війну, Другу світову війну, і скільки євреїв знищили, і вони кожного ката шукали до послідку шукали, але не прощали. Я рахую, що це правильно. І якщо б наші українці так зараз робили з цими варварами, які знищили наших людей, і теж на любому кінці світі їх знаходили і знищили, я думаю, вони б трохи подумали і не робили це. От тут вже є треба подумати, бо тому що там є люди. І там є люди. І там неправда, і там неправда. Тому що там Хезбола, ну, якби терористична, але ж там і люди є. І тут я 50 на 50. Я, мабуть, все-таки за Ізраїль. Вони намагаються зберегти життя своїх співвітчизників. Вони захищаються, вони постійно знаходяться під агресією. В Палестині дуже часто дітей виховують з моментами ненависті, з маличку, ну, як ненависників до ізраїльтян. Я вважаю, що це не повинно такого бути. Ну, а втім, це їхня справа, їхні відносини між двома країнами, і вони повинні їх вирішувати. Ізраїлі з палестинцями, ну, взагалі з арабським світом протистояння йде вже тисячоліттями. Там
це треба, ну, це не відповідь там, напевно, одної хвилини чи дві запитання, тому що держава Ізраїль не існувала довгий час. Тобто після Другої світової це було там рішення прийняте ООН, які підтримували країни також, і вони через збройні конфлікти вони відвоювали свою державність на місці, де її юридично не існувало. От, але національність, люди жили, євреї жили, і вони якби утверджували методи, які там, тобто арабський світ, який багато в чому через терористичні акти, через терористичні заходи чинить протистояння. Це, звичайно, що неправильно. Але коли вони нападають на твій дім, де би він не був, який вже був погоджений, тобто складне, війна – складне питання, і через політичні суперечки. Більшість бажає перемоги Ізраїлю з відповідними на те аргументами. Мізерний процент опитуваних мало чим можуть відповісти через недостатню обізнаність у цьому питанні. Хоча війна триває вже не один місяць, та судячи з останніх новин, динаміка залишає бажати кращого та надіятись на якнайшвидший мир як у Ізраїлі, так і в Україні.